Вітаю прем'єр-міністра Німеччини Шольца через те, що він не надав Україні танки. От, це дуже добре. Чому це добре? Тому що керівництво України продає військову допомогу в Африку та інші країни. А своїм військовим нічого не дає взагалі. От прийняли 273 мільярди на армію. І де фінансування армії? Нема. Де зарплата по 100 тисяч гривень кожному солдату? Нема. От усі солдати просять, щоб їм допомогли. Тому в мене питання, навіщо це Міністерство оборони України, яке не може забезпечити своїх солдат? Може його треба розпустити? Якщо воно нічого не може. А міністр нахер у відставку. От і все. Все буде справедливо. Тому вітаю канцлера Німеччини з таким рішенням. Не давати нам танки. І не треба. Україна повинна сама виробляти танки. А не просити допомоги у Заходу. От і все. Потрібно виготовляти свої танки. На українських станках і заробляти самим, а не просити руку допомоги дайте. Щоб вам допомогли, не крадіть спочатку, а потім просіть. Тому підписуйтесь, робіть лайки, репости, продвигайте це відео у тренди Ютубу. Розірвемо російську та українську пропаганду. Знищимо під нуль пропагандистів Шарія та інших, Фейгіних, Жданових та Арестовичів, а також підкосимо під нуль пропаганду Офісу Президента, що їх весь світ підтримує. На словах підтримує, так, а на ділі ні, бо Зеленський – це диктатор, от і все, який порушує права людини та вбиває людей.